11 вибухів пролунали у тимчасово окупованому росіянами українському Бердянську, що на Запоріжжі. В районі аеропорту горить і детонує, повідомила Бердянська міська військова адміністрація. У тому ж напрямку поїхали автомобілі швидкої допомоги. Згодом вже у Збройних силах України заявили, що вибухи в місті були пов'язані з ураженням штабу армії РФ та складу паливно-мастильних матеріалів. Нагадаємо, росіяни окупували Бердянськ 27 лютого 2022 року. Пізніше, 19 квітня того ж року, загарбники призначили заступником мера місцевого двірника, який працював у КП «Бердянськ Екотранс». Також у Бердянську російська окупаційна адміністрація створила так звану «нову владу» з двірників та вантажників, адже жоден керівник бюджетної установи чи комунального підприємства в Бердянську не перейшов на бік окупантів, тому вони і вирішили створити мерію зі слюсарів, прибиральників та інших робітничих професій.